На тренувальній базі обласного управління поліції пройшли змагання серед дітей, які перебувають у конфлікті з законом та сім'ї яких знаходяться у складних життєвих обставинах. Загалом участь у змаганнях приймало понад 30 дітей. Подробиці знають наші кореспонденти. Одна з команд щойно вирушила зі старту. Усього в змаганнях беруть участь 11 команд, в кожній по 3 дитини. Усі стартують з одного місця, але з різним інтервалом. Змагання зі спортивного орієнтування на місцевості для дітлахів на базі тренінгового центру поліції проводяться не вперше. Позаду вже 2 етапи. Наразі фінал. Кожна команда повинна пройти 7 контрольних пунктів, на них відмітитися, знайти ці контрольні пункти по карті, яку видають Головний суддя, і уложиться в час. У змаганнях беруть участь діти з багатодітних сімей, переселенці, сироти, діти учасників та загиблих воїнів АТО, а також діти, які мають проблеми з законом. Наразі, за словами представників поліції, в області на обліку перебуває близько 220 неповнолітніх правопорушників. Це могли совершити преступлення, кражі, грабежі і знаходитися на учетах в відділах ювенальної превенції в районах. Среди участников таких 7 детей. Мы проводим специально общие соревнования такие, чтобы они видели, что кроме плохой стороны, есть еще и хорошая сторона. Команды перемешаны, то есть в команде может быть 2 ребенка из обычной семьи и 1 ребенок, который совершил преступление. То есть они общаются. Поки одні команди стартують, інші вже доходять до фінішу. Артем радіє, що вдалося впоратися із усіма завданнями. Говорить, допоміг досвід, набутий у попередніх етапах. Хороше, дуже хороше. Дійсно, точки були поставлені доволі обдумано, гораздо краще, ніж минулого разу. Встраюємо маршрут до ближайших точок, і як було гораздо удобніше. Тобто, де були тропи, де швидше можна було добратися, туди біжали. А розстояння були в середньому до 200-300 метрів десь. Після того, як всі учасники дісталися фінішу, судді рахують бали. Тим часом дітей розважають кінологи. Службові собаки демонструють своє вміння знаходити зброю, наркотичні речовини та людину, яка ховається. Представники спортивно-десантного клубу показують прийоми рукопашного бою та поводження зі зброєю. Переможці визначені. Команда, яка пройшла змагання майже за 33 хвилини, посіла перше місце. Переможці, не приховуючи емоцій, діляться враженнями від змагань. Спочатку було доволі складно. Не розібрались на карті, де ми. А потім кое-як розібрались і пішли далі. Завершився захід врученням подарунків та частуванням польовою кашею. Анастасія Саратова, Євген Серіков. Вечірні новини.